приїхали зараз із мамою у китайський Oriental Market. Ось мама, перший раз сюди йдемо. Це супермаркет, де китайці скупляються. Зараз тут всі будуть китайці, і ми з мамою. Два білих чоловіка. Ось так. Мам, бери тачку. Бери тачку. Все таке страшне, звісно. Ну нічого, пішли. Це все тут китайське продається у Темпі, Флориді, на Хілсборо Авеню. Це все китайське, ма. Де м'ясо? А ну пішли походимо, подивимося. О, дивися, тут є щось суші зроблені, ма. Дивись, суші зроблені які. Суші приготовлені, тільки не в холодильнику стоять. На прилавку суші. Мам, дивись, ось якесь м'ясо. Диви, які булочки. Звісно, відосики страшні. Мам, ну давай дивися, я тут не бачу свинини, звісно. Ось, забачиш, все таке китайське. Всякі китайські, шметайські хиндики-миндики. Ну, ось, дивися, щось заморожене. Зараз я попитаю. Мам, може тут крабові палички є? Ну, давай, ти теж дивися. Порк. О, дивися, це із свинячі ці. І зі свинини пельмені по 10 доларів. А ну, підожди. А он, дивися, такі невеличкі пельменчики теж. Ома, дивися, а хочеш попробую ці? Оці не повинні бути, це з Китаю привезені. Вони не повинні бути 1 кілограм крабових паличок за 10 доларів. Вони не сладкі, це такі. Попробуй їх. Не хочу. Ось, диви, ну візьми за 4 долара маленьку пачку. Це ви... Ма, ну попробуй. Воно повинно бути, он, як лучше гроші взяти. Ма, ну не малий. Ось, дивись м'ясо, дивися, мама! Дивися, яке. Он, дивися, куча сала, дивися. От я знала, куди тебе привезти. Диви. Оце 26 доларів отаке сало стоїть. Це 27 доларів. Тільки воно все заморожене. Ось 12 доларів. Ну, де це сало? Ну, ма, сало з м'ясом. Ні, а ти скажи, віддільне сало. Ну, немає, ма, ти ж бачиш, диви. Ось які тапочки. Balenciaga, бачиш, які? Тапочки крокодила. От крокодила тапочки. Ма, ну що ти візьмеш? Чи ти хочеш ще поїздимо, позаглядаємо в другі супермаркети? А ну спроси їх, де вони? Тут як Чайнатаун. Мам, ну оце воно тут і все. Мам, нема ні мороженого. Немає, тут нема нікого узнавати. Такі овощі. Дивись, ма, ось часник за 3 долара. Отака в'язка. Отака в'язка часника 3 долара. Часник почищений. 8 доларів. Тільки він якоїсь жидкості непонятної. Тут всякі. Який чайник з котиком, хороший. І блюдечко. Ось тазики, щоб митися можна. Дуже нормально. Це такі супи. Отакі супи продаються. Щас інтересно, скільки вони стоять. О, 21 долар. Нічого собі, за 6 таких супів 21 долар. От тобі і Китай. Ха. Обалдеть. Мама
дивиться на сало. Мам, ну я тебе повезу в італьянський. Пошли ще в один з'їздим в магазин. Ідем. Тобі не треба купляти нічого, якщо ти не хочеш. Поїхали. А ну йди почув. Ага. Почув оце фунт оце. Так. 7,99 за паунд. А оце 3 що таке? 3 паунда тут. Ага. 3 умножить на 7,99. 23,97. Ага. Поняла? А, ну тут же м'ясо почти саме. А ось дивися, ось цей кусочок нравиться. Ну, із жиром, да? Так. Да. А так ми вибираємо сало. Мама, тобі тапочка не нравиться? Успокойся. От тут хоч. Ну. Таня, а ну подивися. Мені тапочки подобалися такі. Тобі чорні ось. Ді, ну прикольні. Ма, ну що ти? Подивилася? Мам, ну поїхали купимо свіжого, чому будемо заморожено? А ну держи м'ясо в руках, дивись на мене, мам. Дякую. Ну все, нормально, мам. Чуєш? Оце таке сало, щоб те, що ну, купаїли, щоб зробити сало, так? Щоб зробити сало з м'ясом. А ну дивися, десь. Тож ти хочеш взяти, да? Кусочок. Ну, це не для колбаси, а це для того, щоб... Це не для домашньої колбаси, так? Щоб... А от це що таке, дивися, кружочки сала завернуті, 12,99, це 19 доларів, оце стоїть отакий ящичок, свинячі кружочки. Ось тапа хтось потеряв. Перчатки. А ось мівіна, ось мівіна, ось така. Скільки тут її? 8,99 за 5 пачок мівіни за 8,99. Ні. Я, звісно, не знаю, які ціни в Україні, але це, мабуть, якась вона китайська мівіна. 2,99 за отакий тазик. Ладно, друзі. Кімчі. Кімчі суп 14,99. Ось це такі дітські супи. Мама, все по салові. А українці все шукають сало. Лима, ну що, ти все? Ну я тобі хочу сказати, може ми візьмемо таке. Лима, воно заморожене. Ти поїхали, може десь свіже знайдемо щось, ма. Ну а ти спроси, тут можеш... Мам, тут немає. Тут немає, ніхто ніде не розділує. Воно приноситься і заморожене все. Дивись, ось риба якась, ма. Диви, отака риба. 19 доларів. Різні риби. Це мікс мусора морського за 4,29. Тут одна крабова паличка. Мам, я не буду купляти, ти будеш купляти. А мама, дивися, це може ноги свинячі, ма? А ну подивися, що це воно таке. Ціни нема. Ну тут не написано, мама. Дивися. Може тут і сало таке є. Дивися, це непонятно. Це кості, мабуть, собакам, да? А то кості, мабуть, да? Це кості собакам. Да, кості собакам продають. А оце ж, мабуть, жир, ма. Оце ж, мабуть, жир заморожений. Ну, а що ж є тут з тобі жиром? А ну, а сало нема там? Ото не сало. Нема, нема сала, то кості. Ні, це кальмари. Хочеш, візьмемо кальмарів, їх приготовиш? Подивися, як їх готовить. А я готовлю. Ну, я не знаю, їх якось треба жарити. А що це таке кальмари? Це що тут? Ну, це риба така кальмар. А ні, скільки вона стоїть? 15 рублів. 17 доларів. Ти вважаєш це дорого, ма? Таня, а що ж твої? А ну, це яка риба? Дінь якась. Полак. Поляк. Риба поляк. Полячкой. 12,99 за дві, ма. Хочеш взяти рибу таку? Хай, як би хай. Ну, поїхали, подивимося ще в один магазин, я знаю. Може, там щось знайдемо. А що це? Ну, то риба. Сюди, кстати, достатньо людей приходить. Одно-двері відкриваються і закриваються.
немає, ну все равно. Ось така панда, панда китайська. Мама дивиться моркву. Мама, що по моркві? Ну, мам, за... мам, $12 за моркву. За це? Да! Та не може бути. Мам, ну я ж тобі кажу. Ти бачиш, тут без ціни. Да. Ось, друб 49. Друб 49 за паунд. Один паунд – це 400 грам. Мам, ну в тебе ж є, я ж тобі купила моркву. Мам, ну пошли. У нас є, пошли. А гриби? Гриби. Хочеш, гриби. Бери грибів. Ось, диви. 2,99 за пачку. Я не знаю, що диви, дивись, які гриби. Королівські гриби. 5,99. Ма, давай я ці попробую. Наташа пробувала, воно дійсно. Не хочеш таких? Ні. Ось цибуля тут дешева. 99 копійок. А там почув. А ну це, мам, оце пророщі баби. Хочеш возьмемо приготованих якось? Ні, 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 баби. Ну, мам, ну давай возьмемо. Оце така цибуля стоїть $1, 40 гривнів за пучок. Не пожахомо потой. Не гожа, дама? Пожахомо. Цукіні. $2 за паунд. Дивись, мої, які. Два авокадо за $3. Нам треба їх агірки почув, подивись. Огірки. Не написано. Мам, вони якісь влажні. А дивись, оці які пропавші, вони чи це солені? А, ой, диви, вони як наче пропавші. 5,99. Мам, ну чесник дорогий везде. Давай зараз в італіанський заїдемо, подивимося. Перед італіянським зараз іще в один оптовий я тебе завезу. А то і в італіянський, вже 5 часов, скільки вони так. Ну все, погнали, давай. А це дивися, всякі китайські шминдики, диви які. Ма, тобі не хочеться такого? Ну, мам, треба ж підтримувати китайські магазини. Оце такі справи. Мам, ну скажи мені, як тобі китайське? Ой, дивися, он скільки банок тут з розсольниками різними. Дивися, дивися, мам, ось. $32 за банку. Мам, дивись, холодець, ма, диви, холодець, холодець. Диви. Як наш холодець український. $10. Клас. О, сюди виходь, сюди. А де ж каса? Ну, мам, каса отам, ну ми ж виходимо без каси. Виходимо, темпа, Хілсборо Авеню. Називається Кімброс Орієнтал Маркет. От. Мам, ну як твоє впечатлення, скажи? А не я. Ну, ма, скидай мені інтерв'ю коротке, ма. Ма. Ма, ну скажи. Губи не получають, засала не найдена. Ну, ма. Ну скажи. Ма, тобі не нравиться, так? Да?